Нового року залишилося 10 днів. Саме час надсилати листи Дідові Морозу. Ми запитали у народних експертів Дніпра, який святковий подарунок вони попросили б у казкового дідуся. Найобхідніше? Ой, здоров'я, мабуть. Здоров'я би попросила для всіх, для своїх дітей, для себе. Благополуччя сім'ї, всім, війни, окончання. Все само налучилося. Щастя нашим дітям, внукам і правнукам. Отпуск хочеться дуже сильно. Можливість куди-то поїхати і не боятися віддихнути. Вакцини від ковіду. І пенсію можна додати. І мінімалку. Всім міра, добра, ну і больших перемін к лучшому. Нічого не попросив. Стабільність, мабуть. У чому? Прежде всего финансов. Все остальное будет приложиться. Счастье. Чего попросили б у Деда Мороза? Я хорошего мужа. Гарного настроения, любви, уважения и самого-самого лучшего для всего мира, для всего народа. Чтобы это был мир и покой. Здоровья. Чтобы спілкувалися люди. Не дивлячись ні на що, хай там нічого нас не розділить. Я більше би пожелала здоров'я дітям, які больні, і все. Добра і щастя всім людям. Повищення пенсії. Мир. Щоб закінчився наш карантин, щоб не було війни, і щоб всі люди були щасливі. Крепкого здоров'я всім і міра в цій країні. Це дуже банально, але зараз такий період, що, мабуть, я би пожелала всім здоров'я. І попросила б у Деда Мороза іменно цього. Ще поки нічого не просила.